Столиця Таїланду Бангкок справляє неабияке враження на тих, хто побував тут вперше. Це місто, життя якого не завмирає усі 24 години на добу. Вдень це нескінчені потоки машин і мотоциклів, що рухаються багаторівневими автострадами. Туристи, які поспішають ознайомитися з історичними пам'ятками, величезні багатоповерхові офіси, органічне поєднання давнини і сьогодення. Проте, аби побачити справжній Бангкок, варто поблукати його нічними вулицями і насамперед побувати на ринку квітів. Ви ніби занурюєтесь по самісінькі вуха у море різнокольорових орхідей. До речі, ці екзотичні квіти надзвичайно довго радуватимуть вашого кого вдома, нагадуючи про поїздку до Таїланду. Особисто у мене, так би мовити, останнє з Магікан витримувало київський клімат півтора місяці. Бо схоче, не пірнавшись у квітковому морі, можна поринити в інший світ – світ екзотичних страв. Йдеться навіть не про ресторани, які пропонують страви на різні смаки, а про невеличкі вуличні ресторанчики, де на ваших очах готуються різноманітні морепродукти просто неба. Креветки, водорості, риба, кальмар – все це шкварчить, смажиться, парує і сполежає, потрапляє просто до вашого столу. Ви гадаєте, що в ресторанах високого класу готують смачніше? Можемо і подискутувати, відкинувши сталу думку, що про смаки не сперечаються.